тебе є основна робота і ти точно не хочеш звільнятися, тому що це стабільно, я хочу запропонувати тобі додатковий дохід. І це американський YouTube. 2 години в день тобі не потрібно накуповувати гаджетів. Мобільний телефон є, і це добре, і це нормально. Це американський YouTube. Ти просто береш 2 години часу та викладаєш ролики на американський YouTube. І отримуєш монетизацію. І все, і в тебе є основна робота. Як це зробити? Тобі потрібно зрозуміти, які пройти кроки, що взагалі таке американський YouTube і як монтувати ролики. Реєструйся прямо зараз на мій онлайн-інтенсив та почни заробляти від $1000 щомісяця.